Запоріжці, сьогодні познайомлю вас із підсумками спрямування коштів депутатських фондів за перше півріччя поточного року. Але перед цим хочу ще раз наголосити, що кошти фондів не є депутатською власністю і не використовуються для отримання депутатів або їхніх помічників. Депутатський фонд депутата Запорізької міської ради – це кошти бюджету Запорізької міської територіальної громади, використання яких здійснюється відповідно до вимог Бюджетного кодексу України. Тобто ці гроші відповідно до пропозицій і звернень депутатів спрямовуються на матеріальну допомогу безпосередньо запоріжцям, а також на забезпечення нагальних потреб громад, наприклад, на проведення робіт по капітальному ремонту житлових будинків, на облаштування дитячих та спортивних майданчиків, на благоустрій парків та скверів, на ремонт доріг та на цілий ряд інших важливих питань і направлень. Тобто такі фонди – це дуже важливий механізм взаємодії депутата і громадян. Адже саме депутат завдяки постійному спілкуванню з містянами, в тому числі на своїх депутатських прийомах, краще за інших знають проблематику своїх округів і та потреби людей, які звертаються до них, і в тому числі і на прийомах. Тепер перейдемо до звітних цифр. На початку цього року обсяг програми використання коштів депутатського фонду складав 128 мільйонів гривень. Тобто кожен депутат має право розподілити на потреби міста по 2 мільйони, але на травневій сесії було прийнято рішення про зменшення загального обсягу депутатського фонду на 32 мільйони гривень, які були спрямовані на допомогу нашим добробатам та Нацгвардії. Тому на цей час річний обсяг фонду становить 96 мільйонів гривень або по 1,5 мільйони на кожного депутата. З них за перше півріччя було освоєно вже 16 мільйонів та більше 600 тисяч гривень. І левова частка суми, а саме 16 мільйонів 100 тисяч гривень, було направлено на фінансову допомогу містянам та внутрішньопереміщеним особам, які опинилися в скрутній ситуації. Загалом таку допомогу отримали 2634 людини, 27 із них – це переселенці. Переважно громадяни потребували коштів на лікування та на вирішення складних життєвих питань. Ще 295 тисяч гривень було спрямовано на охорону здоров'я, і цю допомогу отримали два медичні заклади. Зокрема, це була оплата послуг на улаштування майданчика з монтажем дизельного генератора та придбання ксеноімпланту шкіри для лікування опіків. І ще 149 тисяч було направлено на придбання форми та берців для добробатів тероборони, а ще 88,5 тисяч на ремонт міського житлового фонду. Тому дякую нашим депутатам за роботу та за допомогу людям у місті у ці дуже складні часи. Разом переможемо. Тихої всім ночі.